це, власне, відбувається все в порушення і міжнародних угод, і Конституції, і чинного законодавства. В 15-му році Україна стала членом Конвенції проти насильницьких зникнень. У нас навіть змінили кримінальний кодекс, є стаття про насильницькі зникнення. Це коли агенти держави викрадають людину. Але у нас це постійна практика, законодавчо замаскована під примусові повернення, частіше за все, іноді під екстрадицію.